Сценарист і головний продюсер телесеріалу «Чорнобиль» Крейг Мезін закликав туристів, які відвідують українське місто Прип'ять і його околиці, ставитися з повагою до всіх, хто постраждав і пожертвував собою. Так він відреагував на деякі фотографії з Чорнобильської зони відчуження, які туристи викладають в соціальних мережах. Зокрема, одна дівчина запостила в Інстаграм своє фото у спідньому. Нагадаю, прем'єра серіалу HBO про техногенну катастрофу спричинила туристичний бум навколо Чорнобильської атомної станції. Кількість запитів на відвідування зони відчуження зросла на 40%.